7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі попередньої доби один український військовий загинув. Ще одного поранено. Російські окупанти 17 разів порушили режим тиші. Гатили з різних видів озброєння, зокрема, із заборонених мінометів 82-го калібру та БМП. Також ворог атакував наші позиції з гранатометів, снайперської та стрілецької зброї. Ворожі обстріли лунали поблизу Світлодарської дуги та біля Золотого. Противник нехтує усіма домовленостями. Більше про ситуацію на передовій – Геннадій Вівденко. Світлодарська дуга. На позиціях тут майже тиша. Чути лише поодинокі постріли. У траншеях бійці тільки й обговорюють, як проходитиме процес примирення. Побачимо, до чого це призведе. Аби тільки не вийшло так, що ми крок назад, а вони два вперед. І все. Якщо буде все мирно, то нас це все влаштовує. Відносна тиша – не час для перепочинку. Воїни з окремої механізованої бригади займаються підготовкою до зими. Розібрали старі бліндажі на другій лінії оборони. Побудували нові – на передовій. Тим часом до позиції підвозять воду. Бійці зможуть випрати речі. Закачка води на передовій – це надто важливо для наших бійців тут. Під Луганським, під окупованим Дебальцевим, попрасувати одяг, приготувати їжу та таке саме. І от цей процес відбувається прямо зараз. На тиждень вистачає води приблизно 2-3 дні на кожній позиції. Ці 2-3 дні якраз я співаю всі позиції в них. Хлопці, дякують. Звісно, і всі свої. Для військового медика Наталії тиша на передовій, можливість перепочити та перевірити здоров'я бійців. Тут важливо все. Здесь важно взаимопонимание, понимание друг друга. Важно даже, когда воду привозят. Важна погода. Здесь все важно. Здесь важна сама жизнь. Самое важное, помните о нас, что мы здесь. И не забывайте, что мы сидим в этих окопах. Та до провокацій тут готові будь-якої миті. Вийшли з басейну, йшли до машини. Що там відбувається? Пересування ворожої піхоти. Що роблять? Йдуть. Ну, йдуть. З точки А в точку Б. Я ж не знаю, що у них там за планом. Машина поїхала. Геннадій Вівденко, Сергій Дубін, Ігор Шепет. Телеканал «Інтер» із Донецької області. Моторошна аварія у Черкасах. Під час трекових перегонів автомобіль гонщика на шаленій швидкості врізався в натовп. Троє глядачів постраждали, один з них зараз у реанімації, вкрай тяжкому стані. Удар некерованого автомобіля припав саме на нього. На відео очевидців можна побачити, як машина долає поворот і її різко зносить у бік глядачів. Що стало причиною трагедії, невідомо. Поліція вирішує питання про відкриття кримінального провадження. Зараз на місці події працює слідчо-оперативна група. Також зазначимо про те, що міська рада прийняла рішення про проведення даного заходу без погодження патрульної поліції. Якби це погодження було, то патрульними поліцейськими було вкоєно виїзд на місце проведення даного заходу, попередньому обстежено ділянку, обстеження шляхової мережі, враховуються погодні умови. Патрульними поліцейськими на сьогодні було забезпечено охорону громадського порядку, перекриття дорожнього руху. А далі всі подробиці і деталі встановлюються. У Києві напередодні противники так званої формули Штайнмайера провели віче. Зібралися на Майдані Незалежності. Про що говорили і чого вимагали, розповість Даніїл Снісар. З перекритими мостами та без заторів у середмісті Київ перетворився на спортивне містечко. Задля 10-го міжнародного марафону рух обмежили майже всіма центральними вулицями. Їх заполонили 17 тисяч бігунів із 58 країн світу. Долали спортсмени дві дистанції – 21 та 42 кілометри. В останній перемогу здобув Олександр Бабарика з Рівненщини. Перекривати рух довелося й на Хрещатику, щоправда, не для спортивних змагань. Там збиралися противники формули Штайнмайера. Кажуть, бракує інформації. Зокрема, щодо конкретних кроків та способів реалізації досягнутих у Мінську домовленостей. Висказати своє відношення до тим діям, які робить наша влада. Те, що немає ніякої определеності, і я хочу предостеречь нашу владу від тих шагів, які можуть привести до капітуляції. Від президента України, який є гарантом Конституції, на те, що він
зробив все для звільнення нашої землі і встановлення там українських законів. Мітинг вічі відбувся не лише у Києві. На центральних площах найбільших українських міст також збиралися протестувальники. Проти розведення військ, передбаченого формулою Штайнмайера, виступили в національному корпусі. В Золотому Андрій Білецький заявив, що активісти організації готові замість українських військових захищати жителів прифронтових територій. Тут сотні і сотні молодих хлопців, літніх жінок з Золотого, з Сєвєродонецька, зі всієї Луганщини, які запросили нас. Але крім цього, є група ветеранів. Це люди, які виглядають молодими, але насправді пройшли вже надзвичайно багато. Ці люди приїхали сюди для того, на свою рідну землю, в українське селище Золотое, для того, щоб залишитися тут, навіть якщо будуть виведені війська. За домовленостями, розведення військ у Золотому, Петровському та Станиці Луганській має розпочатися вже сьогодні. Новини, телеканал Інтер. Білоруси вийшли на мітинг проти інтеграції з Росією. На площі Свободи у Мінську зібралося кількасот людей. Вони протестували проти можливої втрати країною незалежності в разі, якщо Білорусь створить союзну державу з Російською Федерацією. Напередодні ЗМІ повідомляли про те, що уряди двох країн погодили програму економічної інтеграції. Вона передбачає часткове об'єднання економічних систем до січня 2021 року. Президент Білорусі Олександр Лукашенко не прямо підтвердив наявність узгодженої програми спільних дій, водночас запевнив, що Білорусь не втратить своєї незалежності. Колишній посол США в Україні Марія Йованович, що обіймала цю посаду у 2016-2019 роках, погодилася дати свідчення в Конгресі США в рамках процедури імпічменту президента США Дональда Трампа. Опитають Йованович уже цієї п'ятниці. Як повідомила агенція Рейтер, вона фігурант розслідування щодо ймовірного тиску з боку Дональда Трампа на його українського колегу Володимира Зеленського. Конкурс краси, показ мод та справжня меса. На Філіппінах усе це влаштували для домашніх тварин. Із хатніми улюбленцями прийшли сотні людей. Докладніше розкаже Ольга Жидецька. Католицький священник щедро кропить свяченою водою пухнастих відвідувачів собору та їхніх господарів. Так урочисто і з розмахом у Манілі відзначають День Франциска Асиського, покровителя всілякої живності, спільно з Міжнародним днем домашніх тварин. На Філіппінах хатні улюбленці дуже популярні. Кудлаті, вухаті, хвостаті та пернаті є чи не в кожній тутешній сім'ї. Вони для нас як люди, тому нам важливо, щоб наші вихованці теж отримали благословення, не хворіли і далі щасливо жили поряд з нами. Та самою месою прославляння братів менших не обмежилося. Для них, а надто для їхніх господарів, влаштували модний показ і справжній конкурс краси. Тут уже власники змагалися в прагненні якомога розкішніше та трендовіше показати свою любов до плеканців. Когось вбрали в шурхітливі криноліни, а когось у стильний сучасний трикотаж. Він для мене такий самий приятель, як і мої друзі. Коли їх немає поряд, я беру із собою свого песика. З ним можна піти куди завгодно. Це велика перевага. Його присутність не дає мені впевненості і робить трішки щасливішою. Організатори заходу кажуть, щоразу залюбки влаштовують це свято, адже воно приносить радість спілкування в колі однодумців. Ми за відповідальне володіння домашніми тваринами. Вважаємо їх частиною родини, адже вони об'єднують сім'ю. Тому влаштовуємо фестиваль, їм присвячений. Хочемо, щоб і на їхній вулиці було свято. Домашніх улюбленців у Манілі благословляють щороку. І щоразу це дійство збирає дедалі більше учасників, а ще принаджує чималу юрбу зацікавлених туристів. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. У Карпатах випав сніг. Про це свідчать дані із веб-камер місцевих гірськолижних курортів. Синоптики прогнозують, що заморозки на заході країни протримаються ще кілька днів. На решті території теж очікують мінусову температуру. Від сьогодні і до середи уночі стовпчик термометра опуститься до мінус 5 градусів. Ну і поки що це все. Наступний випуск вийде о 8 годині. Тоді побачимося. До зустрічі.